Антонінська школа-інтернат займає приміщення колишнього маєтку графів Сангушків-Потоцьких. Це бувший військкомат, так як Антонінка колись була районним центром. Ось. І в подальшому в 63-му році облаштований школа-інтернат. Ось. Але час, де будівля почала руйнуватися, звичайно, із-за того, що стіни пустотіли були, ось прийшла необхідність зробити реконструкцію. Відтак, улітку цього року почалися капітальні ремонтні роботи у навчальному корпусі. Попрацювати добряче було і є над чим. Утім, робітники трудяться швидко і якісно. У нас були з цієї будівлі лише наружні стіни. Вся середина була повністю викинута, вивезена, і все було фактично будувалося з нуля. Внутрішні стіни, покрівля, всі ці перегородки, це все будувалося, отеплені поли, утеплене покрівля. По суті, лишилося оздоблювальні роботи провести внутрішні. Ну і знаружи зробити також утеплення стін. Щоправда, ремонтні роботи довелося поки призупинити через морози. Спальний корпус та їдальню реконструювали ж раніше. Утеплення у цих приміщеннях стін, покрівлі, заміна усієї опалювальної системи дали належний результат. Тепер тут тепло і затишно. Колосальний ефект від цього. Ось приємно зайти, внутрішні туалети влаштовані, немає, ну, до нас часто приходять, кажуть, якийсь там запах інтернатовський. Знаєте, від цього було завжди неприємно таке слухати. Але на сьогодні, слава Богу, це все далеко-далеко вже позаду. А головне, каже очільник освітнього закладу, у таких умовах діти тепер практично не хворіють. Завершити ж якісне перетворення навчального корпусу номер 1 планують улітку наступного року. Коштів для цього, запевняє голова обласної ради, цілком достатньо. В цьому році виділено 2 мільйони, і ви самі побачили, що вдалося зробити. Уже на завершення цих робіт виділено 1 200 000. Я думаю, що на наступний рік ми просто не знаємо той корпус навчальний і взагалі цілий комплекс, бо і спальний корпус, і навчальний, де будуть виховуватися діти, які потребують максимальної уваги. Світлана Золота, Віктор Кривий з Красилівського району для інформаційного випуску.